Друзі, вас вітає магазин «Веломісто», що знаходиться в місті Бровари в житловому комплексі «Лісовий квартал». Перед вами бюджетний підлітковий гірський велосипед «Кінетік Профі» 2021 року. На колесах 26 дюймів, в титаново-матовому кольорі. Якщо коротко описати, то це простий і надійний велосипед для підлітків. Рама унісекс. Однаково підійде як хлопцям, так і дівчатам. Існує два розміри рами – 13,5 та 15 дюймів. Якщо ваша дитина досягла зросту 130 см, можете сміливо купувати вел з рами 13,5 дюймів. Виробник рекомендує раму 13,5 на зріст від 130 до 145 см, а 15-ту раму – на 145-160 см. Модель ідентична даній, існує також в чорноматовому та металево-червоному кольорі. Модель велосипеда випускається на перший рік, і попит на неї не зменшується. Багато підлітків завдяки Kinetec Profi навчились кататися на велосипеді. Велосипед зібраний на алюмінієвій рамі зі сплаву 60-61 з застосуванням технології гідроформінга. Троси перемикання та гальмівні троси розміщені ззовні. Якщо придивитися уважно, то можна побачити досить акуратні шви в місцях зваття. На рамі є кріплення для встановлення флягатримача, отвори для крил та багажника. Висота сідла регулюється за допомогою ексцентрика. Встановлення найпростіше – алюмінієва амортизаційна пружинна вилка з робочим ходом 80 мм. Алюмінієва система або шатуни встановлені від компанії «Провір». Три сталеві зірки, каретка картриджна під квадрат на промислових підшипниках. Касета або тріщітка на 7 зірочок Shimano Tourney. Це означає, що трансмісія 3x7 має 21 передачу. Передній та задній перемикач швидкості Shimano Tourney. Руль алюмінієвий, достатньо широкий. Ручки перемикання швидкостей, що встановлюються на кермо з лівої та правої сторони, моноблок 3x7, також Shimano. Перемикання передач здійснюється за допомогою речашків. М'які гумові гріпси. Гальма у велосипеда дискові механічні, з ротором 160 мм, як задній, так і передній. Особливо не варто приділяти увагу назві бренду, так як і в цьому році, і в минулому велосипеди моделі Profi обладнані, можна сказати, китайським ноунейм гальмами. Колеса зібрані на алюмінієвих подвійних ободах зі сталевими спицями. Покришки фірми CST з універсальним протектором, який підійде як для їзди по бездоріжжю, так і для асфальту. Втулки алюмінієві на насипних підшипниках. З додаткових ништячків, що є в цьому ровері, слід зазначити наявність підніжки в комплекті, а от крила потрібно буде підібрати додатково. Вони в комплектацію не входять. Підсумуємо. Велосипед для підлітків однаково підійде як дівчатам, так і хлопцям. На зріст від 130 до 160 см. Підійде і тим, хто тільки вчиться, і тим, хто більш досвідчений. Тож плюси велосипеду. Стильний сучасний дизайн, надійне обладнання, яке буде працювати, офіційна гарантія, 1,5 роки на раму та 6 місяців на обладнання, на заводський брак. Даний велосипед можна придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, OTP та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до 12 місяців. Більше деталей у наших менеджерів. А що ви думаєте про цей велосипед? Відписуйтесь в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.